З бувшого Радянського Союзу, як ви де називаєтеся? Слов'яни. Українці. Ну, більшість тут я бачу українців, так? Ми теж як українська громада. Ми більш з півночі Нью-Джерсі приїхали до вас заспівати вам пісень. В Саут-Рівер, із Бранзвік, та ерія. У нас там є чудова церква, в яку ми всі ходимо, відвідуємо. У нас є немаленька велика громада. Ми хочемо трошки вам заспівати пісень, тому що, ви знаєте, якщо ви українці, ви сьогодні, ну, святкуєте якесь свято, правда? Свято чого? Ви всі відповідали, Христос воскрес, воістину воскрес. Нашого Ісуса Христа воскресіння. І це свято, яке найбільше святкують, це чудове свято. Ви знаєте, що його вже святкують майже 2000 років назад? 2000 разів. Тому що ми маємо багато свят різних. Ми українські свята святкуємо, День Незалежності, правда? Інші свята. Я пам'ятаю, коли я проживав в Києві, День Києва, це було дуже велике свято. Скільки людей сходилося, коли ми йшли з друзями, ми трималися за руки, щоб потіснитися між людей, не загубити один одного. Тут в Америці в нас є Fourth of July, Columbus Day, President Day, багато свят. Правда, євреї святкують теж свої свята. І так сталося, що вони святкують Пасху. З нашою Пасхою сходиться, правда? І в Америці, і в Україні. Але ця Пасха, вона говорить нам про Ісуса Христа, що Він воскрес. Чи кожного дня хтось воскресає з мертвих? Ні, але 2000 років назад Ісус Христос, Син Божий, що? Воскрес із мертвих. І це ми святкуємо. І тому ми заспіваємо зараз вам пісню «Він воскрес». Наших народов.
Христос воскрес! Воистину воскрес!
Так вы подумали, что я вас убили? Танцуем все!
Zim. Чу мої слова, і сказав, ходи сюди, надам виключи дима, і собі поміняй, я для тебе відчува, маю чорника крила, не менді до номера, помахай мені папа, я тебе відчува, маю чорника крила, не менді до номера, помахай мені папа. Трудяться мої пісні, Кадилак на Жигулі, Дарисвітельно мені, заказало нове зло. Трудно, о-о-о-о-о, я тебе туди чував, маю шовний Кадила, мене ці до номера, помахай мені баба. Я тебе туди чував, маю шовний Кадила, мене ці до номера, Ми танцюємо далі, що зійдемо нас. Якщо коза повна нікого, якщо коза повна нікого, то ніч є середньо вечірко, то ніч є середньо вечірко. Пішов, пішов. Все, дякую, Володя, що прийшов. Тарас, ти ж і вчора? Та я розпитаюся спочатку. Не переоділися, не заграють. Thank you.
Go by, yeah, hi. You watch yourself on YouTube, okay? Thank you.
popleski, potim mer Lakewooda, štander da smo pris.